Щорічно, 19 січня, люди згадують хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Тож свято Водохреща чи не найбільше відоме традицією занурення в йорданські купелі. Другий раз у житті. Класно, весело. За рік ні разу не хворів. Надихнув хлопця батько. Купання на Водохреще – непорушна родинна традиція. Я ходив, він, скажімо так, наблюдав за мною, да? А потім він вирішив теж спробувати. І це була його ідея, я тільки підтримав його. Ми віримо, що в цей день вода освячується, що людина очищається і духовно вона росте. Тому я, в принципі, пропоную всім батькам залучати до цього не тільки себе, а й дітей, і сприймати це як Боже свято, яке ми можемо очиститися, очистити свої душі, саме головне свої думки і рухатись далі. На Водохреще багато людей бажають зануритися в ополонку, щоб вилікуватися від недуг. Для когось пірнання як випробування, для інших як дотримання традицій, очищення тіла та душі. Десь із 86-го, може, 7-го року. Кожний рік. З якою вірою? Для чого це робите? Просто для душі. Які відчуття? Як загартовуєте себе? Ніяк. Оце раз в год купаюсь і все. Що побажаєте цей день всім? Здоров'я всім бажаю. Сергій занурюється 15-й рік поспіль. Він пірнає щороку у будь-яку погоду, відчуває заряд бодрості та позитиву. З вірою, що це все для здоров'я. Да, такий мінімальний стрес, да, для організму один раз на рік. Ще вчора, якби хто сказав, ну, не пішов би, а утром просипаєшся і твердо знаєш, що сьогодні будеш окунатися. Не зраджує традиціями міський голова. Разом з сумчанами він занурюється у річку Псел 8-й рік поспіль. Я це роблю з чистотою серця, з добром, з вірою, з надією, з любов'ю за і для нашої громади, для кожного сумчана, за кожного сумчанина, за нашу країну, за наше рідне місто, і для того, щоб у нас було мир, спокій, процвітання. Хочу всім побажати, і не тільки в цей день, побажати всім всього саме найкраще. Щастя, здоров'я, наснаги і впевненості в те, що все буде добре. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ.